4 квітня у приміщенні Перемойського будинку культури за круглим столом зібралися активні представники місцевої громади. Захід ініціювали члени організації «Центр громадської активності «Перемога». Тема обговорення – роль волонтера Корпусу миру США в розвитку громади. Наш такий діалог, наша така співпраця буде плідною, і ми не будемо більше думати, а хто ж нам сюди прийде, і хто ж нам допоможе, і хто ж нам ту чи іншу проблему вирішить. Ну, вже прибув, вже є активна громада. То я думаю, що тепер ми будемо вирішувати, що саме ми будемо робити. Бо у людей, як виявилось, саме головне – це дуже мало віри. Мало віри, що щось можна зробити. На захід також завітали гості з міст Броди і Бориспіль. Це представники громадських організацій, які також прагнуть розвивати території та опікуються проблемами вимушено переміщених осіб. Громадські активісти з Львівщини розповіли про діяльність своєї організації, зокрема у просвітницькому напрямку, і наголосили на доцільності залучення волонтерів. Гостей приємно здивував стан закладів бюджетної сфери в Олександрії, адже кошти для шкіл у Бродах залучають самі діти. Хотелось мне бы, пока нашего волонтера нет, посотрудничать с вашим, чтобы пойти по школам, и он бы немножко направил детей, может быть, какие-то другие еще знания дать, потому что дети умницы. У них знания не только там 4 буквы ГУРТ найти, у них сотрудничество с Польшей есть, школы, дети сотрудничают, у них рады вот эти студенческие, школьные. Пока не доросло до громадских рад, но активизация школьников по поводу, как залучити кошти не із міського бюджету. Інша гостя з Київщини поділилася досвідом у забезпеченні житлом вимушено переміщених осіб. Киевская область, она слишком жирная в таком плане, что там земля стоит 1500–2,5 тысячи долларов сотка. Земля вся разделена, ее уже нету для того, чтобы выдавать ее переселенцам, даже АТО ребятам нет земли. Поэтому мы там решили выйти из положения таким образом, что мы покупаем землю, мы просто с переселенцами объединяемся, по 3, по 5, по 8 человек покупаем участок, там 8 соток, 10 соток, 15 соток и строим совместно жилье, потому что это намного дешевле. Перед присутніми виступив волонтер Корпусу миру США Вівек Атлурі, який за 4 місяці перебування в Олександрії вже має певне уявлення про місто і бачить потенційні можливості його розвитку. Вівек сподівається допомогти Україні у роботі і певним чином зробити покращення, заохотити громадськість, брати участь у різноманітних проєктах міста. І співпрацюючи з організацією, беручи участь у різноманітних клубах, у їх роботі. І тим буде краще, чим більше українців буде включено в цю роботу. Мали слово і присутні на зустрічі депутати та громадські активісти. Я б вам радив, і я з сьогоднішнього дня зроблю все для того, щоб все-таки приїхали сюди і заступники міського голови, і, може, і депутатський корпус, для того, щоб ми дійсно побачили ті горящі очі тих людей, які готові приносити частку свого життя, в тому числі там, поради, участь брати, якісь благоустрої цієї території, для того, щоб все-таки ця територія була достойним на фоні інших навіть міст. У результаті конструктивного спілкування громадські активісти з Олександрії та інших міст окреслили схожі проблеми, вирішувати які треба спільними зусиллями. Так, зокрема, для жителів Перемоги актуальним є питання ремонтів у місцевому будинку культури. Вітаючи ініціативність мешканців, сприяти у вирішенні пообіцяв власник приміщення Ігор Добрянський, який також був присутній на зустрічі. Обговорили і перспективи реалізації кількох проєктів у мікрорайоні. Найближча акція – «Чиста перемога», мета якої – благоустрій території. Безпосередньо під час круглого столу затвердили склад ініціативної групи та намітили план дій.